третій день після Воскресіння, ми чуємо про те, що учні, котрі йшли до Емаусу, були засмучені з приводу того, що помер Христос. Декотрі говорили, що Він воскрес. І, власне, в тому досвідченні смутку до них приходить Христос. Те, що переживає наша держава, що переживає весь український народ, може в якийсь спосіб засмучувати нас, може притмити сяйво Воскресіння, може в нашому серці панувати якісь зневіри, що коли буде кінець, коли це все вирішиться. Але, дорогі брати і сестри, власне, в це досвідчення приходить Ісус. Він говорить до них: «Мир вам, не бійтесь». І, власне, те, що в Святому Писанні 365 раз сказано: «Не бійсь, я з тобою», то якби Бог щоденно повторював кожному з нас: «Не бійся». Не бійся то, що зараз відбувається. Тому що на цих кривих лініях нашого життя Бог насправді вміє писати чудові речі. І я дійсно хочу щиро подякувати вам всім за ту присутність. Тому що, так як говорять наші прихожани, отче, що ніколи так Україна не молилася, як зараз в цей час. І дійсно, великим даром Божої благодаті, навіть в тому, що ми переживаємо, є те, що ми можемо разом тут стояти, незалежно до якої конфесії ми належимо. Чи православні, чи католики, чи мусульмани. Всі разом ми заносимо молитву до Бога. І це є даром Воскресного Христа, що ми єднаємося. Єднаємося в прагненні бути одині і жити в єдиній вільній Україні. І тому нехай Христос, котрий переміг смерть, переміг гріх, переміг дьявола, нехай Він переможе передусім зло в наших серцях, але також і зло, котре панує у цьому світі, котре панує в нашій державі. Може, на закінчення можу вам сказати таку річ, що цей 2014 рік є дуже важливим, тому що в 1914 році папа Лев XIII мав візію і чув розмову дьявола з Ісусом Христом. І дьявол говорив, що дай мені 100 років, а я знищу твою церкву. 2014 рік. Останній рік, коли дьявол має силу нищити. Але обітниця Христа, що ворота аду не подолають його це. І тому, як би він сьогодні не хотів перемогти і знищити нас, як церкву, як знищити нас як народ, але він не зможе це зробити, тому що Ісус перемог. І тому нехай святий архангел Михаїл цю чудову молитву, котру написав папа Лев XIII, котру ми відмовляємо щоденно після служби, нехай вона нам товаришує, і його заступництво святого архангела Михаїла, котрому присвячена є Україна. Нехай він переможе. Амінь. Христос воскрес! І слава Україні! Спасибо огромное! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Продолжаем. Вы знаете, сегодня еще раз обращаемся к харьковчанам. Слава Богу, на площади Конституции происходит единение харьковчан, единение граждан Украины, независимо от того, какие майданы посещали мы на протяжении прошедших месяцев. К сожалению, огромное количество нервов, огромное количество не улыбок, а в большей степени слез пролито, пройдено. Пришло время посмотреть друг другу в глаза. Глаза украинца, глаза харьковчанина. И увидеть в этих глазах не страх, а любовь. Не ужас, а веру в будущее. Увидеть в соседе невозможного врага по неким цветовым идентификациям, которые, к сожалению, внесены в нашу жизнь. А увидеть в своем соседе товарища по совместной работе,
на дело восстановления Харькова, на дело возрождения Украины. Два слова, которые нас здесь сегодня объединили, предлагаю их проскандировать. Харьков, Украина. А теперь все вместе. Харьков, Украина. Харьков, Украина. Харьков, Украина. Харьков, Украина. Громче, Харьков, Украина. Харьков, Украина. Слава Украине. В молитве приглашаем настоятеля Харьковской армянской апостольной церкви Харькова Терпкартыч Григорян. Ваши аплодисменты.